Повністю. Транспортні засоби, я вам зараз покажу, якщо потрібно фото. Півсотні представників громадської організації «Автоєвросила» із Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Тернополя та Чернівців зібралися під облдержадміністрацію через діяльність Понінківської картонно-паперової фабрики. Мітингувальники кажуть, це підприємство постійно забруднює місцеву річку Хомора. До нас звернулись мешканці СМТ Понінка з кричущою ситуацією. Там справді гине риба, вмирає річка, всі викиди з їхньої місцевої паперової фабрики йдуть в річку Хомора. Ми, коли виїхали на місце, ми справді зафіксували ті викиди. Ми в ніякому разі не закриття заводів, завод мусить працювати, там працюють люди, але за модернізацію очисних споруд, за встановлення фільтрації. Сьогодні акція протесту відбулася і в Понінці. Там зібралося близько 150 людей. Серед них і жителі сіл Житомирської області, через які протікає річка Хомора. Люди скаржаться на забруднення повітря та водойми викидами з паперової фабрики. Одна сажа, ні за що не взятися, ні за що не торкнутися. Вийде з хати, а воно все. Без хустки не можна йти. У голові отак візьмеш, і як в тебе нігті чорно. Щовесни масова величезна загибель риби. Збирається донні відкладення, вони з часом накопичуються, вони утворюють такі пласти, які при високій температурі улітку вода прогрівається, відбувається процес гниття. Сморід неймовірний. Суть зустрічних кроків ми зараз не вскриваємо. Вони будуть всі в правовому полі. Фабрика займається випуском паперової продукції. Ми не використовуємо ніяких хімікатів, тобто в нас йде сугубо виробництво на крохмалевій основі. Крохмаль – це органіка, тобто органіка, вона не є шкідливою. Мова йде про недостачу кисню у воді. Недостача кисню може бути спричинена багатьма іншими факторами. Були всі відповідні державні інстанції, які надавали ці дозволи, погодження, відповідні комісії. Все було пройдено і виконано згідно чинного законодавства. Цьогоріч, за словами начальника відділу Держекоінспекції в області Ольги Вишомірської, стан води в річці Хомора перевіряли двічі. Ми не зафіксували порушення щодо невиконання умов дозволу через перевищення нормативів ГДС. Але ми притягнули посадову особу суб'єкта господарювання за невиконання пункту припису, який полягає в порушенні правил експлуатації очисних споруд. 21 червня у Понінці відбудеться спільне засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Хмельницької та Житомирської областей. Надія Драганчук, Михайло Жила, Віктор Кривий та Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.